Японія має намір передати Україні технологію виробництва біопалива як частину допомоги у відновленні держави після війни. Згідно з інформацією наданою виданням Кіодо, посилаючись на джерела в уряді Японії, ця ініціатива буде представлена на міждержавних консультаціях у Токіо, де представники обох країн обговорять можливості підтримки відновлення України. Японія розраховує, що передача технологій біопалива створить новий напрямок в енергетичному секторі України, що володіє значними ресурсами для виготовлення біопального. Проект передбачає, що японські компанії висловлять готовність надати технологію виробництва відновлювальної енергії та необхідне обладнання під час японсько-української конференції з економічної реконструкції, запланованої на 19 лютого. Біопаливо Вироблений зі сільськогосподарських культур і відходів тваринництва, може служити джерелом електроенергії, сприяючи декарбонізації. За словами представника японського уряду, успішний розвиток такого бізнесу не лише надасть Україні перспективний експортний продукт, але й може сприяти збільшенню валютних надходжень Україну. Уряд Японії активно вивчав потреби України перед запланованими переговорами і розглядає можливість надання довгострокової підтримки через приватні інвестиції у галузях енергетики, медицини та інфраструктури. Крім того, в рамках ініціативи Японія розглядає можливість постачання протезів для ніг, створених за допомогою триди, друку та технологій для лікування посттравматичного стресового розладу. Важливо відзначити, що, на відміну від США і Європи, Японія, відповідно до своєї пацифіської конституції, не експортує зброю та акцентує увагу на допомозі у відновленні та реконструкції.